Сьогодні пирятинці святкують День міста. Протягом дня проходять різноманітні заходи. Розпочалося усе зі святкового ярмарку. На годиннику 8:30. На Майдані Незалежності ще встановлюють торгові ятки. Серед тих, де вже розіклали різноманітний крам, з'являються поодинокі покупці. Місцевий пасічник Олексій Миленко пропонує підняти чарчину на гарний почин і за свято, за радість, за мир на землі. Неподалік гостя із Києва розкладає смачнющі на вигляд бублики з маком. На запитання, звідки дізналися про пирятинський ярмарок, відповідає – через інтернет. От бублики, конфети, казинаки і багато інше. Скажіть, будь ласка, а як вам подобається наш пирятинський покупатель? Ви знаєте, дуже добре, люди дуже хороші, добрі, одразу, помітно. Да? А к нам будете ще приїжджати? З удовольствием, кожен рік. До ярмарку готувалися протягом місяця. Звідусіль запрошували виробників, майстрів, умільців. На запрошення відгукнулися люди з Івано-Франківщини. Привезли на продаж такі вишиванки, що й погляду не відвести. Подобаються, оце ж гляньте, яка красота, чарівні просто. Мечтаю, планую купити, але ніяк в очередь не дойде. Треба, хочеться. Художня самодійність, співаємо, виступаємо. Треба, щоб своє було. З Івано-Франківської області пропонують широкий вибір товарів, сувенірів, картин, також сорочок, вишиванок в центрі міста вони розміщені. Є майстри, які приїхали з Полтави. Це пропонують широкий асортимент іграшки м'якої, ручна робота. Поступово вулиця Леніна від Пролетарської до Жовтневої і Майдан Незалежності заповнюються людьми. Мимоволі згадуєш про те, що колись у Пирятині щороку проходило по 5 ярмарків, а головна площа у місті називалася Ринковою. Пропонується широкий асортимент, як продовольчих, так і непродовольчих товарів. Більшість в основному це одяг, взуття. Ціни дуже, я думаю, задовільнять наших покупців, тому що ціни набагато нижчі, це верхній одяг особливо. Я думаю, що люди наші матимуть можливість підібрати собі по своєму гаманцю товар, який буде необхідний їм для вжитку. На запрошення міської ради відгукнулися виробники і приватні підприємці з Харківщини, Дніпропетровщини, Чернігівщини, Полтави і Києва. Були і наші місцеві виробники. Серед наших виробників Сьомін Сергій представляє гончарні вироби. Також Якименко, виробник меблів. На жаль, виробники наші сироробні і агроком, вони не змогли прийняти участь. Біля міської ради розташували свої товари викладачі і студенти Березоворуцького аграрного технікуму. Екологічна чиста продукція безперечно користується попитом. Наприклад, ось далі ви побачите картошку, овочі, все вирощено на колекційному без хімікатів. Ось далі є мед, теж Миколай Ісаковець сам його робив, вирощував, все теж екологічно чисте. Які відгуки про вашу продукцію? Самі позитивні. Хвалять дуже, беруть багато. Невід'ємна частина ярмарку – розваги. Каруселі, гойдалки, атракціони – усе для того, щоб у дітей і дорослих був гарний настрій. Учасники художньої самодіяльності підготували концертну програму, а волонтери провели благодійну акцію, нагодували людей і зібрали кошти для потреб наших військових.